вдячна всім вам, що ви прийшли, а також я вдячна Збройним силам України за те, що в мене є можливість виступати на цій сцені, жити в цьому місці, жалітися, що таксі занадто дороге. Я вдячна. Відчуваєте цей момент? Я хочу, щоб ви відчули цей момент. Вдихніть зараз трошечки поглибше і прислухайтесь до свого внутрішнього голоса. Що він вам каже? Йобана, блядь, русня! Йобана русня! Еволюційна калюжа! Нація їбачів дітей і дідов! Якщо я раптом висловилася недостатньо зрозуміло, я проясню свою позицію. Я ненавиджу русських всіх, і мертвих, і живих, і ненароджених. З граніту, з бетону, навіть якщо він намальований, всіх русських я ненавиджу. Єдине, що мене турбує, це те, що в українській мові не існує слова, яке б описало, що конкретно я відчуваю до росіян. Тому що, ну дивіться, казати, що я ненавиджу русських, це все одно, що казати, що людина, яку госпіталізують з анафілактичним шоком, от вона недолюблює горіхи. Я не розумію, що з цим робити. Я вважаю, що моє ставлення до росіян виправдане. Щоб його зрозуміти, достатньо відкрити новини у будь-який момент доби і все стане зрозумілим. Знаєте, кожного вечора я лягаю спати і думаю, що вже не можу ненавидіти русських більше, але зранку я прокидаюся, заходжу в новини і таке можна, блядь! Нескінченні резервуари ненависті в мене є. Нескінченні. Все, що я намагаюся зробити, це якось відволіктись, знаєте, захистити себе від цього руського міра, але все одно, неможливо сховатися від руського міра. Хоча я зробила все, що можна було. Я повідписувалась, позаблоковувала всю русню, провела оцю чистку тактичну, видалила всі русські пісні, навіть якщо там було незрозуміло, що воно на русском, все підчистила, але це не допомагає. Ти відкриваєш той Інстаграм, там одне щось репостить цього Тінькова, друге плаче за тим мертвим Булгаковим. Я закриваю цей Інстаграм, дивлюся в вікно, там собака їсть гамно. Я така, все нагадує про русських. Все нагадує мені про них. І дивіться, і після всього цього екстра піздереза, парадоксально, що є люди, які не визначились з тим, як вони ставляться до росіян. Це дивно, якось я вв'язалася в срач в інтернеті, тому що я обожнюю страждання. І там одна людина написала, що не всі русські такі, як Путін. І це загнало мене в глухий кут, тому що мені прийшлось завалити, бо я згодна. Не всі русські такі, як Путін. Всі інші русські набагато гірші Путіна. Подумайте, Путін – це кращий представник породи, тому що в Путіна хоча б є якісь шляхи до відступу, в нього щось там, якийсь цей бункер, цей літак судного дня, общак, розумієте? Цілком можна допустити, що Путін під бутератом на своїй аквадискотеці такий, Росія – велика страна! Всі інші русські мислять точно так само, як Путін, сидять, розсуждають про велику Росію, а потім ідуть срать на відро. І мені байдуже на смерть Путіна. Єдиний плюс, який я бачу в цьому, це те, що росіяни почнуть істеріть. Особливо вони будуть плакати в Белгороді, вони будуть казати, все, тепер точно почнеться війна, тепер нас точно будуть бомбити. Вот при Путіні-то були хлопки. Загалом я за те, щоб Путін ще пожив, тому що я розумію, що ніхто не може так їбати росіян, як Путін. Тому що навіть з моїм ставленням до росіян я б так не змогла, розумієте? Я б сиділа в бункері в якийсь день, мені принесли новину про те, що один росіянин втопився в гімні, а другий не замітив і насрав на нього зверху. І я така, не можна так з худобою! Так не можна! Всі знають, що русняни люди
Навіть ООН це визнали. Ну, я розумію, всім похуй, що там визнали ООН. Я розумію. Ну, тому що там що ООН, що консиліум під під'їздом. Ну, там однаковий рівень авторитету. Причому, знаєте, консиліум під під'їздом, він реагує швидше. Там Макрон пизданув якусь хуйню Зеленському, все, там йому вже виголошують імпічмент. Росіяни люди, але постає питання, то хто тоді? Хто? Ну, не тварини, очевидно. І в мене є теорія, я вважаю, що русські – це капрофільна бактерія. Ні, ну дивіться, в них багато спільного, дивіться, і ця бактерія, і русські обожнюють, коли навколо багато гамна. Да. І в тих немає інтелекту, вони розмножуються хаотично. Бактерія теж може зробити спирт буквально з любої хуйні. Я не мікробіолог, але ми, можливо, багато ще чого не знаємо про капрофільні бактерії. Може, не знаємо, може вони теж люблять голосувати за Єдину Росію і труп Ілліча. Нас можуть чекати сюрпризи. Ну, зазвичай весь час я знаходжуся в стані агонії, але єдине, що мене заспокоює хоч трохи, це сидіти і мріяти про наступну війну з Росією. Я сиджу і я мрію про цей день, як я прокинуся від вибухів і така, ну нарешті, блядь, тепер-то ми поквитаємося. І я така, Серега, вставай, буди дітей. Він такий, Настюха, ляж спать, це мусоровоз, це мусоровоз. Я така, буди дітей, позивний стугна. Вони що, даремно з 4 років були на курсах стрільби? Ну, я мрію, да, і тому я мрію про наступну війну, бо А, я знаю, що вона точно відбудеться, Б, я знаю, що другий раз я так не проїбу, розумієте? Ну, я прокинусь і така, нарешті, я розказала про це Серегі, і він каже, Настюх, так і на цій війні багато людей так і прокинулось. Ну, я поняла, це не ви, ну і не я. Наступного разу ми будемо підготовленіші. Все, що мене хвилює, ну, в моїй цій ідеальній фантазії, що робити з онуками? Що, якщо війна буде не починатися занадто довго, і мої онуки, вони вже будуть такі нелякані, і мені доведеться терпіти цю їхню ліберальську діч, вони будуть казати, ну яка війна, бабушка, в цивілізованому світі не може бути війни. І найстрашніше, це якщо я помру до того, як все почнеться, і в мене не буде можливості сказати, а я вам говорила! Я вам говорила! Да, скажіть дякую бабушці, що навчила вас вбивати навіть соломинкою від коктейля. Скажіть спасибі. Спочатку вторгнення я думала, що мене нічого в житті не буде так бісити, як русські. Ну, і це правда, тільки русські займають таку кількість ненависті в моєму серці. Але з перших годин вторгнення є категорія людей, які змогли мене відволікти. І це пенсіонери. Дивіться, була десь 7 ранку, ми з Серегою пішли в бомбосховище, звісно, не з ініціативи Сереги. І в цьому бомбосховищі, розумієте, там був підвал, класичний підвал, там було досить темно, сиро, але це підвал. І я заходжу, і перше, що я чую, як онук, такий зумер, говорить своїй бабусі, «Бабушка, я тобі ще раз говорю, здесь нет дивана». Я така, ніхуя себе, бабушка. Да, бабушка, Лонг-Айленда не буде. Не підвезли пілінг-грибками, бабушка, на цю війну. Мене це дуже вибісило, тому що, дивіться, я розумію, що молоде покоління взагалі не відбиває, що таке війна. Ми нічого такого не бачили, але ж старі люди, вони ж тільки те й робили, що постійно пизділи про 45-й. І там ніхто не розказував, що приїхали німці, як розклали шезлонги, почали робити пікнік з камамбером. Це взагалі що таке, якщо бабушка не може одуплитися, як я повинна?
І мене дратує, що старші люди, вони взагалі не цінують тої турботи, яку до них всі намагаються проявити. Ну всі ж знають, як легко стару людину змусити піти в бомбосховище, правильно, да? Ну там же швидкість переміщення 1 метр на годину сварки. Як це працює? 2,5 місяці війни я провела в селі. Я не жаліюсь на село, просто, село це гарно. Єдине, що я хочу вам сказати, що те, що допомагало мені виживати в селі, це життя з вірою в те, що посудомийки не існує. Її нема в природі, розумієте? PlayStation і Хогвартс – це одне і та сама категорія речей, розумієте? Я трималась бійцем, але, розумієте, бувають моменти, коли твоя ця броня, вона худне, і от наступає цей момент, коли ти пиздуєш по городі, в галошах цих, вся в багні, ти відчуваєш, що ти хочеш пісять, і ти така, прокляття, тому що ти знаєш, тобі зараз іти на двір, да, до вітру, ти лізеш туди в цей туалет, поривом вітра виносить нахер ці двері, твої сусіди з сусіднього городу такі «Привітики!» Ти така, какого хуя русские? Я все робила в своєму житті, щоб цього в моєму житті не відбувалось. Мені мама завжди говорила: Настя, доця, вчись і ніколи не будеш срать на відро. І я вчила цю їбучу олімпіаду. Я закінчувала цю срану магістратуру. До вторгнення в мене було 3 роботи чи 8, я не знаю, але там був бонус. Коли я йшла пісять, нічого не дуло мені в сраку, розумієте? Там був бонус. Тільки ж коли я повернулася в Київ, я, усвідомила, наскільки я була охуєвша, звісно. Серйозно, я зайшла в свою квартиру в Києві і така: ого, тут так світло, так багато місця. Це що, Букінгем? А чого ти не казала мені, що ти була вельможею? Чого ти мовчала весь цей час? Серйозно. Я поясню вам. До вторгнення я хуєла настільки, що викинула ананас. Ні, давайте почнемо спочатку. Я хуєла настільки, що я купила ананас. В будній день, в будній. І ви би бачили, з яким кислим їбалом я клала цей ананас в корзину. Я така: ананас, не знаю, може це мене розважить. І я була незадоволена весь час, що цей ананас був зі мною. Я його несла додому, він мені порвав пакети, я злилася. Я принесла його додому, його не було де поставити, в холодильнику нема місця. Але це був тільки початок, а потім почалося оце життя з постійним почуттям провини. Я така прокидалась: ну що, ще один день, коли ти не з'їла свій їбучий ананас? З салямі таких проблем не виникло. А для ананаса ти надто втомлена, щоб дивитися це відео про те, як його правильно порізати, так? Я страждала весь час, що ананас був зі мною, бо потім він почав гнити, і треба було прийняти якесь рішення, але ж я не могла просто взяти і винести ананас на помийку, тому що всі сусіди побачать, що я хуєла настільки, що вже викидають ці ананаси, і це була ціла спецоперація, щоб вночі і так, щоб ніхто не побачив весь час. Але іронічно, що останнє, що я написала до вторгнення, говорила про те, що зараз у людства неймовірний рівень життя. Зараз я вже можу додати, на відміну від росіян. Але, незважаючи на цей неймовірний прогрес, ми дуже завжди критично ставимось до себе. Це постійне самоїдство, цей зайоб стосовно прокрастинації. І дуже іронічно, що я говорила, що от дивіться, от у білки нема проблем з прокрастинацією, тому що білку мотивує страх смерті. І потім, якби пророче сказала, що якби в мене була така ситуація, то я б теж була пободріє. І знаєте що? Вже 87 днів я прям пободріє. Прям пободріє.
Дякую вам. На цьому в мене все.